Вітаю у студії новин Василь Скрипка. Від сьогодні на дорогах Прикарпаття збільшиться кількість дорожніх ділянок, на яких буде використовуватися пристрій вимірювання швидкості Трука. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив перший заступник начальника департаменту патрульної поліції України Олексій Білошицький. Перший радар Трукам з'явився на дорогах області 8 жовтня минулого року. Працює він на 126-му, 205-му кілометрі дороги державного значення Н-10. Загалом на дорогах України додається 17 нових та буде розширено 8 існуючих ділянок автодоріг, де використовуватимуть цей пристрій. Івано-Франківський апеляційний суд сьогодні розглядатиме апеляцію у справі щодо посіву та вирощування марихуани канабісу на площі 4 гектарів. Засідання відбудеться о 15-й годині. 13 жовтня трьом чоловікам, яких затримали у середу за підозрою у посіві та вирощуванні марихуани канабісу на площі 4 гектарів, Івано-Франківський міський суд обрав міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою на 60 діб із можливістю застави у розмірі 5 мільйонів 17 тисяч гривень. 11 вересня правоохоронці викрили 4 гектари коноплі у Косівському районі вартістю орієнтовно 50 мільйонів гривень. Матеріальну допомогу Євгену Тавенку, будинок якого згорів 2 тижні тому, із резервного фонду обласного бюджету спрямують гроші після того, як поліція встановить причину пожежі. Про це вчора повідомила перша заступниця голови облдержадміністрації Марія Савка. Я нагадаю, інцидент трапився, коли чоловік показував кореспондентам Суспільного Прикарпаття місця незаконних рубок деревини на Косівщині. На зустрічі Євгена Тавенка та Марії Савки була наша кореспондентка Каріна Борисевич. Після пожежі будинку жителя села Річки, що на Косівщині, Євгена Тавенка, пройшло 2 тижні. Чоловік розповідає, що зараз із дружиною живуть в автомобілі. Всі готівкові кошти у нас згоріли на горищі хати. Все те, що було збережено для будівництва туристичного центру. Залишилось буквально там 8-10 тисяч гривень, і ми на ці гроші планували якось виживати. Зараз ми не можемо жити в хаті, тому що другий поверх ми вже вичистили після пожежі, там нічого немає, все згоріло абсолютно, і саме там зберігалося моє майно. А на першому поверсі було залито водою при гасінні пожежі. І техніка вся залита, речі. Сьогодні Євген Тавенок приїхав на зустріч із першою заступницею голови облдержадміністрації Марією Савкою. Чоловік просить, аби його родині надали матеріальну допомогу та допомогли у розслідуванні цієї справи. В межах своїх можливостей ми будемо намагатися допомогти. Зараз департамент соціального захисту, керівник попрацює з заявником і потерпівшим, і щоб ми виділили кошти, які сьогодні по програмі ми можемо виділити. Поряд з тим ми розуміємо, що ситуація є складною самим тим, тою подією, яка сталася. Відповідно, я доповім про сьогоднішню зустріч голові обласної державної адміністрації, і я рахую, що правоохоронні органи повинні цю ситуацію по розслідуванню цього злочину тримати на особливому контролі. Речниця обласного управління поліції Христина Максимчак каже, що косівські слідчі проводять перевірку у цій справі. На даний час проводиться комплекс заходів з метою встановлення причин пожежі. Призначено ряд експертиз, проводяться всі необхідні пошукові дії з метою встановлення осіб, які вчинили дане діяння. Нагадаю, знімальній групі Суспільного Прикарпаття вдалося зняти пожежу будинку Євгена Тавенка 5 вересня. Чоловік тоді показував кореспондентам місця незаконних рубок деревини на Косівщині. Під час цього йому повідомили про пожежу в його будинку. Каріна Борисевич, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Семінар «Прозоро як джерело для публікацій» проведуть сьогодні у Івано-Франківську. Відбудеться він о 10-й годині в конференц-залі готелю «Станіславів». Під час семінару спікери розкажуть про те, які зміни принесе нове законодавство про публічні закупівлі, а також про інструменти моніторингу і типові порушення у роботі органів. Більше про це розповіла представниця антикорупційної платформи Тетяна Черниш. Антикорупційна платформа проводить свої щорічні семінари,
для підвищення рівень знань і практичних навичок моніторингу публічних закупівель «Прозоро». Семінар буде цікавий не тільки громадським активістам і журналістам, а також всім небайдужим громадянам, яким цікаво бачити і простежити, на що витрачаються бюджетні кошти. Семінар буде проходити у готелі «Станіславів», початок о 10-й годині, вхід є вільним і абсолютно безкоштовним. У студії для вас працював Василь Скрипка. Наступний випуск новин дивіться о 8:30. Залишайтеся з нами.